Тетяна Тимучко, і голова Всеукраїнської екологічної ліги, з нами на зв'язку. Пані Тетяно. Я вітаю вас. Вітаю вас, пані Тетяно. То як думаєте, чи зменшується обіг пластикових пакетиків, якщо вони от від сьогодні здорожчали? Що це означає для звичайних споживачів? Мають з собою носити всі, які є ще вдома, пластикові пакетики? Зменшення кості поліетиленових пакетів не варто навіть розраховувати, чи буде менше, чи більше. Тому що досвід європейських країн, які вводили цю заборону, показує, що за 2 роки на 75% зменшується використання поліетиленових пакетів. Тому ми очікуємо від цієї заборони зменшення і використання, а це не міняє практично ситуацію з відходами в Україні. Бо більше їх буде чи менше використовуватись, все інше все одно потрапляє на сміттєзвалище. І це є дуже серйозна проблема для України. Так, давайте згадаємо ті пластикові поліетиленові пакети для сміття. Пробувала я в органічні, які розвалюються. Отут і що ще із цими робити нюансами. І вже не кажучи про те, що сортування у нас досі залишається на якомусь такому зовсім початковому рівні. Пані Тетяно, то як думаєте, яким наступним кроком повинен бути від держави, аби українці все ж таки наближалися до екологічного ставлення, до своєї ж землі? Тому що ми розуміємо, скільки зараз у нас полігонів, так, а скільки переробляється продукції, відходів, я маю на увазі. В першу чергу Верховна Рада має ухвалити закон, базовий закон про відходи. Він у Верховній Раді в цьому скликанні 2 роки, в попередньому скликанні 3 роки цей був законопроект, і його ніяк Верховна Рада не ухвалює. Для чого? Цього, звичайно, є причини. Тому що лобістів тіньового сміттєвого бізнесу є достатньо в Україні, і у них є достатньо коштів, щоб тормозити перехід України до системи інтегрованого поводження з відходами. І без прийняття базового закону мало що може змінитись від таких локальних заходів. Це, знаєте, буде схоже на ситуацію, коли ми приходимо в майстерню з пошиття одягу, і ми вибираємо тканину гарну, так, вибрали, і тут у нас гудзики, і тут у нас стрічка, але все одно загального вигляду це не буде мати цілісного образу, а буде більше схоже, як на колись такий гумористичний номер. У вас є питання до гудзиків? Немає. У вас є питання для рука до рукава? Немає. Але немає цілісного виду. Зрозуміло. Точно так же у нас зараз з відходами. Тобто, немає по факту, пані системи, Тетяно, у нас просто мало... Значить, поліетиленові пакети – це лише локальний і недостатній крок для того, щоб ситуація в Україні змінилася на краще. Тобто, виходить, по суті, ми просто збільшуємо, як то кажуть, оплату за ці поліетиленові пакетики. Вони все одно на це потрібен час, щоб вони, як то кажуть, зникли повністю та вигадали інші упакування. Головні критерії ось цього закону користі, от ви кажете, що це наступний крок. От оголосіть для наших глядачів, щоб вони розуміли, що важливого в цьому законі. Буквально 40 секунд. Необхідно здійснювати законодавче врегулювання цього питання, про що ми вже сказали. Друге, безперечно, потрібна величезна просвітницька робота з населенням. І ми маємо говорити про цю просвітницьку роботу не просто як, знаєте, заклики, а це має бути навчальне освітнє заняття в школах, дитячих садочках, це має бути постійна реклама на телебаченні, і це мають бути обмеження. Мають бути жорсткі санкції за невиконання законодавчих ініціатив. Тобто поєднання просвіти і законодавчого регулювання може змінити ситуацію на краще в Україні і в цілому з відходами, і, зокрема, з поліетиленом, який дуже небезпечний для довкілля і здоров'я, і життя українців. Зрозуміло. Дякуємо вам, пані Тетяно. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, була з нами на зв'язку.